хлібом, сіллю, а згодом танцями і піснями зустрічали гостей фестивалю, де бере початок Тиса, що на Рахівщині. А згодом в дорогу в гори на висоті 1260 метрів зібралися любителі повеселитися. Після подолання гірської дороги перед гостями фесту відкрились неймовірно красиві висоти Карпатських гір. На гостей чекала розважальна та культурна програма, а наймолодших відвідувачів – каруселі. Однак розпочали фестиваль з корисної місії. Ми присвятили і посадили тис. Звідки і бере початок тиса, річка. Дуже унікальна культура, значить, занесена в Червону книгу. Фестиваль, де бере початок Тиса, відбувається вже вдруге, однак цього разу вперше зі статусом міжнародний. Ріка Тиса протікає в 5 країнах світу – Україні, Сербії, Словаччині, Угорщині та Румунії. І так разом з головою Закарпатської обласної адміністрації дерево Тис висадили і представники країн-сусідок. Сьогоднішній день символізує наше єдинство, єдинство волі, яке направляється на те, що ми зробили все, що можливо, совместно для того, щоб ми зберігли Тису. Сьогодні вже є європейські проекти, які зробляють можливим ефективну захисту ріки. Це перший фестиваль, де ми дбаємо про Тису. Як ми знаємо, Тиса впадає в Чорне море, тож давайте разом зробимо, щоб вода в ній була чистіша, ніж сьогодні. Ось це ви можете прочитати на цій плиті. На українському зробити так, щоб Тиса дарувала прозорі води Дунаю та Чорному морю. Корінні жителі села Чорна Тиса знають чимало легенд про дерево Тис, тож поділилися розповідями. Хто був у Венеції, гіди розказують, що це якраз сваї, це від вас привезені з Закарпаття Тис. Багато історій розказали і про джерело, з якого, власне, й бере початок стрімка Тиса. Баба Галя розповідає, властивості води перевірила на собі. Не почата вода, з неї роблять різні лікарства на цій воді. Вона сама по собі дуже багато хвороб лікує. Наприклад, кожен день ходити митися, це воду роздій, тому нормально. Сама по собі людина дуже хвороб лікує. І внутрішніх пити, і зовнішніх. А на смак як? Дуже вкусно, дуже вкусно. Цілющі саджанці тису висадили, омолоджуючої води скуштували і гайда веселитися, частували гостей фестивалю традиційними закарпатськими смаколиками, катали їх на конях у цуликах, а дітвора не могла натішитися локації з каруселями. Дуже класно. Ну і, звичайно, яке свято без концерту, серед гір розгорнулася сцена. Протягом дня тут виступали народні та заслужені артисти. Карпати рідні, мій чарівний край. Користуючись нагодою, Чорнотисянський сільський голова висловив сподівання, що фестиваль стане традиційним, подякував і меценатам, які допомогли з організацією свята. Я хочу всім подякувати. Народний депутат України Василь Петьовко, у свою чергу, не тільки допоміг з організацією заходу, а й заохотив ініціаторів, адже подібні фести – чергова нагода розказати світу про принади нашого краю. З нагоди проведення фестивалю «Чорна Тиса». Всесвітньо вирішив заохотити деяких працівників, які свій внесок, вклад вносять в розвиток села Чорна Тиса. Враховуючи те, що непростий час ми зараз переживаємо, і війна в Україні, і так далі, десь, можливо, і потрібно ці заходи десь чуть-чуть відволікти людей від цих всіх буденних проблем. Святкували на Рахівщині саму ранку до вечора. Гості фестивалі кажуть, раді свято ще більше тому, що нарешті на гору відкрили дорогу, хоч і не асфальтовану, однак придатну до проїзду. Дуже файно, дуже красиво. Вообще красота. Приїхали на мотоциклі своєму, дорогу зробили нормально. Довольні. На машині, на лісовозі. Всяко добиралися, пішком, у колах, грязні як свині. Але це того вартувало, як думаєте? Варто, варто, як ні. Все дуже красиво. Відсвяткували і вже чекають наступного фестивалю. Сподіваються, що чергове свято не за горами.